Про інсайди від Штатів і не тільки. Ви вже почали. Продовжіть думку. А я вже із задоволенням вас слухаю. Ви, в принципі, все вірно кажете. Ну, насправді, да. Я думаю, що позитивних новин має бути багато, тому що передусім ми ж очікували від саміту в Вільнюсі це гарантії безпеки. Багато про них говорили, згадували про гарантії на кшталт або тих, що США надавали Ізраїлю, або тих, які отримали на шляху бюрократичному до НАТО, Швеція та Фінляндія, можливо, якісь гібрид, офіс президента і безпосередньо Андрій Єрмак і сам президент України Володимир Зеленський робили все можливе дійсно для того, щоб це були не просто обіцянки, а конкретні документи з конкретними зобов'язаннями. Ну, в принципі, наразі Байден уже проговорився про те, що Україна отримає гарантії безпеки на кшталт ізраїльських. Насправді це надзвичайно добре, тому що якщо проводити аналогію з Ізраїлем, то це довготривалі взаємовідносини стратегічного змісту з Сполученими Штатами, коли в пріоритеті для Сполучених Штатів є та держава, з якими підписані ці документи. Саме у військовому, перш за все, і у фінансовій підтримці. Ну, можна подивитись навіть, наприклад, Ізраїлю, що в нього завжди найсучасніші зразки американської зброї. І саме в Ізраїль постачаються вони, скажімо, в пріоритеті і багато в чому за рахунок саме платників податків Сполучених Штатів, тому що це є частиною політики Сполучених Штатів. Оскільки Сполучені Штати є все ж таки лідером НАТО, країну, на яку орієнтуються майже всі, мабуть, або всі країни-члени НАТО, то я глибоко переконаний, що такі гарантії – це безпеки, ну це насправді навіть більше, аніж там ми могли уявити, припустимо, 3 місяці чи пів року тому. Ну а з політичної точки зору, звичайно ж, ми говорили, ну багато насправді було інформації про наступний вільнюсівський саміт, що можливо було прийняття, або там, припустимо, через рік, або якась дорожня карта. Але, як на мене, найвлучніше сказав якраз керівник Офісу Президента Андрій Єрмак. Він вислав формулювання, дуже цікаве, прийняття політичного рішення країн-членами НАТО про прийняття України з відкритою датою, щоб не прив'язуватись не до наступних самітів в Вільнюсі, не до якихось часових проміжків, не до будь-яких подій чи змістів. От відкрита дата, якщо це буде таке політичне голосування країн-членів НАТО, і ми отримаємо, насправді, таке політичне рішення більше, ніж на саміті в Бухаресті, ну, насправді, це буде просто прорив і історичний день для України. Ну, і те, що конкретно ми вже отримуємо замість комісії, де нас був дорадчий голос Раду повноцінну Україна-НАТО на рівні прем'єр-міністрів і на рівні президентів на найвищому рівні, де Україна буде мати повноцінний голос, ну це насправді також, я вважаю, ну проривна ініціатива і результатом може стати цього вільнюсівського саміту. Тому насправді, враховуючи ще інформацію з Литви, прем'єр-міністра, які казали, що буде приємний сюрприз для України, то можливо ми щось з вами ще й не знаємо. Можливо, ще й щось буде добре для України. Тому я думаю, що насправді ми провели величезну дипломатичну роботу. Президент зробив потужний рейд підготовчий, в тому числі такий міжнародний. Я думаю, що ми можемо очікувати на добрі результати від вільнюсського саміту НАТО. Як правильно зазначив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, підготовка триває до останньої хвилини, перш ніж розпочнеться безпосередньо саміт. Щодо Литви та її підготувань до цієї події, ми знаємо, що дійсно дуже багато військової техніки від країн-партнерок надійшло у Вільнюс для того, щоб убезпечити саміт Альянсу. І дехто, наприклад, Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента, вважає, що це надмірне качання мускулами і виглядає не дуже красиво на фоні того, як Україна
Україна виборює свою перемогу. Дехто ж з експертів вважає, що правильно убезпечують себе саме учасники саміту, тому що можуть бути провокації, адже за 150 кілометрів Росія, за 30 кілометрів Білорусь. Питання до вас, пане Олексію, чи будуть провокації? Я би обрав насправді третій варіант, сказавши, що ні, не надмірно, але давайте після саміту все передамо Україні, конкретно 12 установок Петріот, які вже розмістили в Литві. Це, думаю, буде гарний подарунок, і ми тим паче не відмовимося. Але в контексті того, що вже озвучені два пакети, на півмільярда від ЄС, на 800 мільйонів від Сполучених Штатів, і це без допомоги від країн-членів НАТО, а я думаю, що вона точно така буде озвучуватись під час саміту НАТО. Я думаю, ми можемо по сумі розраховувати на декілька мільярдів за наслідками відповідно саміту, то я думаю, Україна, звичайно, буде не обділена військовою допомогою за наслідками саміту. А відносно провокацій, ви знаєте, я не думаю, що будуть провокації під час саміту, звичайно ж. Тому що відповідь може бути занадто різкою. І знову ж таки, якщо якісь провокації будуть, то вони будуть виключно терористичного змісту. Тобто ніхто за них прямої відповідальності, мається на увазі з країн, брати не буде, тому що, знову ж таки, з тієї причини, що і перше. Чиї причини, що це надзвичайно саміт високого рівня з високими гостями, а робити пакості на ньому, звичайно ж, ніхто не дасть. А от чи Литва боїться провокацій зі сторони, в принципі, Російської Федерації, розуміючи, що так чи інакше, вона під постійним ударом, оскільки можуть, скажімо, все ж таки прийняти рішення про побиття Сувальського коридору до Калининградської області, то, я думаю, Литва насправді одна з тих країн, яка абсолютно чітко розуміє терористичну загрозу, загрозу агресії з боку Російської Федерації. Тому країни Балтії, країни східного флангу Європи, і перш за все, там, звичайно ж, Польща, настільки рішучі в допомозі України і настільки рішучі будуть голосувати за те, щоб Україна, звичайно ж, якнайшвидше стала членом Європейського Союзу та НАТО, оскільки вони розуміють, що це напряму залежить від їхньої безпеки. Пане Олексію, повертаючись до теми членства, щойно побачила таке повідомлення, екс-генсек НАТО Андерс Фог Расмусен не виключає під час війни прийняти Україну в альянс частинами. А як це можливо? Як ви гадаєте, про які частини йде мова? Я, відверто кажучи, з великою повагою відносуюсь до пана Расмусена. В нього величезний досвід на посаді генсека НАТО. Але насправді я для себе поки що не бачу юридичних інструментаріїв, як це зробити. Тобто, яким чином. Оскільки всі чудово розуміють, чому НАТО зараз, прямо на цьому саміті, не може взяти Україну до НАТО. Відповідь дуже проста, щоб потім ми не розчаровувались. Тому що Україна в стані війни з ядерною державою Російської Федерації. Чи готові країни НАТО прямо зараз проривати кров? Раз, а по-друге, скоріш за все, якщо НАТО вступить на війну, це, звичайно ж, велика вірогідність Третьої світової вже міжконтинентальної війни. Чи готові до цього вони? Я думаю, що ні, не готові. Але те, що Україна вже по факту, як виразився президент, вже є членом НАТО, і що країни-члени НАТО не кинуть Україну по дорозі, і те, що вони пообіцяли підтримувати до перемоги Україну, це насправді те, на що ми можемо дійсно розраховувати. Яким чином прийняти частину України в НАТО, мені важко сказати, але навіть теоретично, якщо такі ініціативи проговорювати, то автоматично вони можуть мати наслідками легалізацію тимчасово окупованих територій. От у чому справа. Що ж робити з унітарним статусом, суверенітетом? Насправді ця ініціатива, вона
у мене особисто викликає більше питань, аніж відповідей. Але якщо він надасть реальну дорожню карту, як і що він хоче зробити, враховуючи відповіді на всі мої ризики та запитання, звичайно ж, її можна буде розглядати. Власне, це тільки на рівні заяви, поки що ми аналізуємо попередньо. І ще один фактор, який впливає для українців на сприйняття саміту у Вільнюсі, досі невідомо, чи вирушить туди президент Зеленський. Тому що віце-прем'єрка з питань євроінтеграції Стефанишина заявила, що досі не зрозуміло для української сторони формат всіх зустрічей у Вільнюсі та рішень, які фізично будуть на столі. Тобто ми отримали спочатку повідомлення про те, що президент Зеленський не відвідає саміт, якщо не буде конкретики щодо строків вступу України в НАТО. Потім начебто наш президент мав все ж таки вирушити у Литву 12-11 липня. Тепер знову бачимо сумніви. За інформацією Столтенберга. Так, да? Так. Да, ну дивіться, насправді я глибоко переконаний, що така жорстка позиція з боку президента України Володимира Зеленського, вона є доречною. От, тому що саме ми, саме Україна, саме українці проливають кров багато в чому за Європу, європейські цінності. Так. І саме вони багато в чому є причиною російської агресії. І до цього насправді все йшло вже дуже давно, ще з моменту розпаду Радянського Союзу, передачі нашого ж ядерного потенціалу Російської Федерації, передачі літаків і ракет Російської Федерації, наших літаків і ракет, а зараз які летять нам на голову. Ну тому ця от кісінджерівська історія, да, такого на стримування, називаємо це так, от вона призвела зараз от до таких наслідків, які ми бачимо прямо перед собою. Тому, коли президент Руба ставить питання в інтересах України, я думаю, українці і я особисто сприймаємо це максимально правильно. Тому що нам зараз не до того, щоб президент чи будь-які українські делегації чи народні депутати просто літали по якимось форумам, пили каву з канапками. Насправді в нас немає на це часу і в нас щодня гинуть українці. Якщо вже президент України має їхати туди, ну то да, звичайно, ми тоді розуміємо, що Україна отримає, ну якщо не все, то максимум з того, що можливо витиснути з цього саміту у Вільнюсі. А відносно того, чи поїде чи ні, ну знову ж таки, це ж питання безпекові, туман війни, ми маємо до цього всього ставитись максимально виважено та спокійно. Ну немає ворог знати час і борт літака, яким прилітає у Литву президент України Володимир Зеленський. Ну тому що тоді, да, ситуація, по якому проговорювали з вами з самого початку, по можливому теракту, ну тоді вона, ну, якісь може мати реальні обриси. От у чому стає вірогіднішою. Так, я розумію, да, про що ви ведете мову. Так, заспокоїмось, все добре. Столтенберг уже насправді сказав, що президент Володимир Зеленський точно доєднається до форуму. Чи віртуально, чи реально, це вже інше питання. От, нехай приймають рішення, але точно відомо, що він буде 12 числа під час презентації відкриття відповідної ради Україна-НАТО. Якщо це там моє суб'єктивна точка зору, то звичайно ж, я думаю, що президент України Володимир Зеленський має бути на цьому саміті, тому що проводена робота дипломатами і ним самим величезна. Результати мають бути максимально прийнятними, називаємо це так, для України. Тому я думаю, що з великою вірогідністю він буде і в перший, і другий день. Власне, надалі побачимо, чи буде така присутність. Дякую вам. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, з нами на прямому зв'язку. Дякую вам за вашу участь у прямому етері «Апостроф ТВ» і що були з нами.